Тож розпочинаємо. Дозвольте, пані Альона, з вас почати. Вам слово. Дякую, Дану. Нещодавно ми як говорили там про певний перелік питань, які стосуються нового виборчого законодавства. Сьогодні, скажімо, вчора, точніше, почали опубліковуватися зміни до виборчого кодексу. І те, що мене, наприклад, дивує передусім, це те, що зміни опубліковуються не одночасно. Ми розуміємо, що це надзвичайно великий документ і нереально там дуже швидко це зробити. Але сам факт оприлюднення даних якось поступово, ну, всі зачекалися через те, скажімо, те, що буде. Але якщо дивитися в контексті місцевих виборів, які в нас є, то кілька таких моментів, які варті уваги в контексті тих реформ, які вже реалізуються, і адміністративна реформа, реформа децентралізації, і питання, скажімо, які стосуються дотичні, да, в темі виборів до цих реформ, це якраз як обиратимуться відповідні ради. І, зокрема, мова йде про районні ради, так, тому що виходить зараз так, що в районних радах будуть перші вибори, тому що в нас нові райони утворені, відповідно, райради будуть обиратися якби з нюансами, які стосуються саме перших виборів. Ті вибори в ОТГ, ми раніше якби по старому кодексу ділили їх на міські, сільські, селищні, то зараз ми просто говоримо вибори в громадах до 10 тисяч, в громадах після 10 тисяч будуть проходити за різними виборчими системами. І виходить так, що певні рівні територіальних комісій, які будуть встановлювати підсумки по виборах в цих різних виборчих системах, мають пройти надзвичайно гарну школу-вишколу. Тому що протоколи про підсумки, відповідно, потім і про результати виборів треба буде рахувати за різними алгоритмами. Чому? Тому що якщо брати ОТГ до 10 тисяч, то ОТГ до 10 тисяч, потім міські там сільські голови, та, то вони обираються за мажоритарною системою. Єдине, що якщо обирається рада, то це багатомандатні округи, якщо там міські сільські голова, то це просто мажоритарка. А це один алгоритм підрахунку голосів там на ДВК або встановлення підсумків результатів виборів. А якщо брати ОТГ після 10 тисяч виборців обласні ради, районні ради, то там є кілька рівнів, да, для того, щоб визначити результат. І не так все очевидно буде, тому що є і виборча квота, і, скажімо, дані, які треба зводити, враховувати. І це порядок, який спочатку, да, протоколи рахуються в списках, в усьому, да? Тобто порядок дій, які треба робити, тому що, звичайно, що хочеться зразу там порахувати, де інтерес якийсь ближчий, так, але все одно законодавство встановлює, які спочатку протоколи, які пізніше. От. І це якраз я до того, що це дільничні виборчі комісії, членів ДБК, членів ТБК, треба неймовірно вчити. І чи справиться з цим держава повністю, так, це, я впевнена, що організовано буде все, як завжди, на високому рівні, тому що, ну, анонсую, так, трошки вже продовжую називати, члени ДВК і члени територіальних комісій будуть навчатися онлайн. Зараз Центральна виборча комісія з донорами, ну, готують відповідні матеріали, і посібники, і фірми, відеофірми. От, але все навчання буде онлайн, з різними формами, воно буде інтерактивне для одних видів комісій, в формі вебінарів, скоріш за все, там, для інших, я не хочу зараз якби деталі, так, тому що дуже важко поки що говорити. От, але ми розуміємо, що спілкування онлайн, ну, по-перше, воно буде в часі обмежене, а по-друге, воно, якщо люди будуть неуважні, будуть якісь питання, скажімо, прослуховувати, то отримати відповіді на них навряд чи можна буде на так детально. Так, як звикли наші члени комісії в живому спілкуванні по кілька разів одне те саме питати. Ми прекрасно розуміємо, що для цього треба працювати тепер, не знаю, штабам, мабуть, багато посилено, для того, щоб хоча б відобразити той результат, який справді буде в бюлетенях виборцями нашими даними.
перша ситуація. Друга ситуація, мені здається, вона теж важлива, якраз про реєстрацію кандидатів. Ми не можемо забувати так про те, що треба приділити увагу все ж таки, як зареєструвати правильно списки, особливо організаціям політичних партій, де відбувається певне об'єднання, злиття і так далі, звернути увагу на реєстр громадських об'єднань політичних партій, подивитися, хто від якої партії зараз там представлений, чи не стане це перепоною для реєстрації ОТВК, яка скаже, чому ж ви подаєтесь у списках однієї партії, а ми бачимо в Мін'юсті, що ви в інших списках є. Через те, ну це такі виклики, я не сказала проблеми, так, але виклики, до яких треба готуватися. Важливим є, скажімо, я останніми роками займаюся питання фінансування політичних партій і фінансування виборчих кампаній кандидатів, організацій політичних партій, тому що правила змінилися суттєво. І до того ж додалася ще зміна в контексті відповідальності, яка буде за порушення цих правил. Тобто є багато питань, скажімо, не багато, але є важливі питання, які криміналізовані, тобто розглядаються в рамках кримінального провадження, зокрема підкуп виборців. І що таке підкуп виборців, і дано визначення політичній рекламі і передвиборній агітації. Досить чітко це кодифіковане питання передвиборної агітації, тобто воно стосується всіх таких виборів. Єдине, що відносно там кожних виборів, якщо ми говоримо про 208 округ і місцеві вибори, то, ну скажімо, правила агітації будуть однакові в контексті місцевих виборів і в контексті того, що буде відбуватися в рамках виборчої кампанії кандидата на депутата України. От. Ну, це, мабуть, такі перші речі, важливі речі. І ще питання гендерного представництва у виборчих списках. Так, воно теж надзвичайно важливе. Звичайно, що це введення цього порогу 10 тисяч, там, де буде застосовувати система з відкритими списками, вона дає можливість якраз реалізації цього гендерного представництва. І причому те, що в законі зазначено, що кожні там особи різної статі, по двоє, в кожній п'ятірці, так, мають бути забезпечені. Це перша річ. А друга річ, яка робить виконання цієї норми обов'язковою, на відміну від минулих виборів, коли тоді була норма не обов'язкова. То зараз просто ТВК зобов'язана не реєструвати список, де така вимога буде не дотримана. Тобто вже на рішення комісії і ухиляння від цього вже не вийде відійти. От, ну, через це теж один такий виклик і для кандидатів, і для організацій політичних партій. От, мені здається, що поки що не справді. Так, будь ласка, пане Юрію, вам слово. Тут вже про правила казали, я скажу про ситуацію. Насправді у нас тема «Колесо чудес». Ну, головний висновок можна по виборчій кампанії, як це не парадоксально, зробити вже зараз. Політичне поле Чернігщини після виборів буде змінено більш ніж, на мою думку, 50% точно. Тобто нові політики, нові політичні сили і нові шляхи узгоджені боротьби один з одним. Чому я на це наголошую? Тому що насправді у нас, ну, про Україну не будемо казати, кажемо про Чернігівську область. У нас зараз ситуація такова, що якщо ми беремо по активності, я не беру соціологію. Соціологія зараз ту, яка залюднюється, в мене навіть питань немає. Сильні гравці, які працюють вже активно, фактично, деякі навіть з порушенням виборчого законодавства, ми будемо казати, що формально поки що у нас виборчої кампанії немає. Тому ладно. Хоча, от пані Олена сказала, їм це може дуже не сподобатись, коли їх звіти почнуть порівнювати з їх витратами, скажімо так. І на ЗК це анонсували. Да. Не тільки на ЗК. Я думаю, що ще буде багато хто про опонентів писати все. Але, ну, насправді у нас є, ну, на сьогодні в Чернігівській області, на мою особисту думку, два головних політичних гравця, які вже проводять кампанію. Це Рідний дім,
тут, можна казати, певним чином агресивна кампанія, презентація. Головна мета – це щоб його знали, особливо в області Чернігів, тут більше. Кількість бігбордів, кількість акцій, газета 100-тисячним тиражем і так далі, і тому подібне. Мало того, ця політична сила фактично почала активно залучати депутатів, які в минулій виборчій кампанії були від інших політичних сил, і навіть не тільки окремих депутатів, але й певні політичні сили. Наприклад, Аграрна партія України фактично, якщо ми порахуємо кількість депутатів облради і деяких районних рад, які зараз співпрацюють і вже заявили, що співпрацюють з Рідним домом, то можна казати, що, ну, скажімо так, і 5% для цієї партії при агітаційній кампанії буде доволі важко. Друга політична сила, яка активно працює, хоча не так явно, але технологічно, на мою думку, більш правильно, це Наш край. Тобто, насправді, хоча і деякі там також є перетрубації ряд депутатів Нашого краю, особливо в місті Чернігів, там, і з іншими політичними силами, але насправді, чому я кажу технологічно, вони, наскільки я бачу навіть з відкритих джерел, вони зробили ревізію, по-перше, тобто хто, де, як в регіонах. По-друге, фактично, це не є секрет, але минулу виборчу кампанію представники, точніше, низова структура Нашого краю активно брала участь і в президентській, і в парламентській кампанії, тобто досвід має дуже великий. І ще один момент, насправді, для мене цікавий. Фактично, от коли кажуть про активність політичних сил у 208-му, це також, казали неодноразово, особливість окрузі, і зараз, скажімо, навіть без цього зрозуміло, що лідером є Олег Ляшко, але коли мені запитують, я кажу так, якщо прийде людина, яка повністю буде під ним імперія екс-депутата померлого Давиденка, то фактично організаційно вони можуть набагато краще спрацювати, ніж навіть радикал Олег Ляшко. Я не кажу, що вони переможуть, і він. Але ситуація буде доволі цікава, скажімо так. Ну, наступна політична сила, я вже як вже про Олега Ляшко, радикальна партія в зв'язку з тим, що їх лідер буде йти, вже йде, точніше, і їздить по округу. По 208 округу, фактично, я думаю, що це буде також активізація для цієї політичної сили, яка, якщо б не було 208 округу, то, я думаю, і активність, і фінансування, і проче, було б набагато менш, ніж коли вже є лідер. Ну, це моя особиста думка. Я бачу, як працюють депутати обласної ради, насамперед, радикальної партії. Далі, якщо казати про політичні сили, для мене велика зацікавленість визиває така політична сила, яку чомусь називають провладною в нашій області. Я маю на увазі політичну партію, яка, скажімо так, прийшла до влади завдяки пану Зеленському. Чому я кажу, що дуже цікаво? Тому що на сьогодні, саме на сьогодні, я навіть не знаю, чи є у них обласний офіс. Я знаю, тільки що написали, що є керівник обласного офісу. Я не знаю, хто працює в цій політичній силі. І навіть якщо спілкуватися з депутатами різних рівнів, вони не знають, до кого йти. З ким домовлятися. Знаю, про... знаю. Ще раз кажу. Ще раз офіційно кажу, такої немає проблеми. Офіційно, реально, зараз декілька, на мою точку, центрів впливу цієї політичної сили. Адрес один у нас. Ні, міфи. Я ж також... Нічого не міфи. Вадим, скажеш. Насправді, я ще раз скажу, є певні маніпуляції, є певні там про 20 тисяч і так далі, і є реалії. Реалії показують, як я б спілкувався насамперед з людьми, які чекають, щоб вирішувати ситуацію і працювати, у них є питання.
І я ще раз кажу, обласної організації сьогодні територіально знайти неможливо. Є тільки домисли, що от вони там чи там. Народні депутати також, вони в округах працюють, мажоритарники, списочники я не можу сказати. Ну, саме цікаве, що навіть на таку активність політичної партії, вважаючи, результати її на місцях виборах завдяки паровозу, скажімо так, будуть доволі високі. Наступна політична сила, яка активно працює і вже починає працювати, але теж має питання, це Батьківщина. Насправді дуже цікаво з точки зору за минулі роки структура і керівництво Батьківщини неодноразово змінювалося. Навіть вже є така мисль серед технологів, що Батьківщина стала донором для багатьох політичних проєктів. Тобто ряд особ, які працювали в Батьківщині, вони працюють в іншому. Ну, навіть ми згадаємо того ж самого Олега Ляшка, все часу він також у Батьківщині. І тому тут дуже доволі цікаво, хоча вже є певна зональність, і ця зональність показує, що Південь буде там активно боротися. Наступна політична сила з парламентських і рейтингових, в даному, якщо ми беремо останні рейтинги, це Європейська солідарність. На мою думку, дуже важко їм розгортатися в зв'язку з минулорічними виборчими кампаніями, як це не парадоксально звучить, тому що активна ця політична сила на місцевому рівні не змогла працювати реально, коли були парламентські і президентські вибори. Фактично всю роботу вони починають з нуля. Але, от, скажімо, на мою думку, дуже гарно те, що якщо от ми порівнювали з «Слугами народу», якщо ми поцікавимось, хто представляє цю політичну силу не тільки в області, але й в районах, все це є. Просто кажу. Тобто є партійна конференція, є кого обрали, ці контакти цих людей знайти дуже неважко, скажімо так. Якщо вони будуть активізуватися, я думаю, що тільки кількість сломів і певним чином фінанси, це є дві проблеми, які потрібно вирішувати цією політичною силою. Ну, про інших можна казати більш-менш, але це ті, хто головні. Тому що, скажімо, з остальними політичними силами, які стартували гарно в 2014 році, дуже важко. А, скажімо, такі політичні сили, як «Самопоміч». Я більше скажу. От, ОПЖ, просто тут є проблема, тому що якщо раніше я дуже чітко окреслював північ як базові регіони, ну, було таке, по рейтингам, по внутрішній соціології, то зараз дуже важко це сказати. Зараз ситуація такова, що якщо буде зовнішній донор і реальна активність, вони можуть навіть догнати загальноукраїнські рейтинги в області, скажімо так. Якщо цього не буде, дуже важко буде. Буде певні прориви депутатів, але ж ніхто не відміняв 5%. Просто кажу. Казати може що завгодно, але дуже цікава ситуація. Хоча зараз їм буде краще, тому що ще 2-3 роки по тому у них були опоненти по електоральному полі, які ще менше зараз працюють, і їх електоральне поле переходить до, в тому числі, ОПЖ. Хоча більше дорівно. Да. Ну, ще цікаво, ми вже казали про старт у 208 окрузі. Насправді ці вибори будуть, може, не знову казали, згадували, ці вибори будуть в цьому окрузі дуже круті. Як будуть рахувати, яким чином будуть проходити внутрішні конфлікти між роботою на депутата, кандидата в депутати по округу і роботою на свою політичну силу, тому що я так думаю, що деякі, хто буде в цьому окрузі, будуть персони одні, а партії інші. Тут буде дуже цікаво, але дуже важко. З точки зору коліса чудес, скажемо ще раз, на чому я починав, нові люди будуть. Певні сильні старі, але це ті, яким все одно яка політична сила керує. Вони настільки певно чистують себе на території, що до них йдуть, а не вони. Так що побачимо. Дозвольте погодитися з Юрою в частині того, що у нас пройде зміни в політичному бомонді, тому що специфіка чернігівських виборів, які будуть зараз, ті, хто або за Трошенка, або ті, які проти.
От. І друге, хочу сказати, що розкладка політичних партій в радах, вона однозначно зміниться, але обличчя на десь відсотків на 85 або навіть 90 залишаться ті ж самі. Тобто переважна більшість тих, які вчора були в одних партіях, сьогодні вони будуть представлені вже в інших. От, тобто ті ж самі, тобто перемінними слагами буде, а сума залишиться та ж сама. От, а що стосується активності, то у нас невелика кількість структурованих партій, які в області мають повну структуру, яким легко... Хоча б на районному рівні. Навіть первичні організації. Це значить, ОПЗЖ, це Солідарність. У рідного Діма немає такої структури, вони її створюють. У значить, Батьківщини є. Є в Радикальній партії. Я їм створив вже. От, є, ще ні. От, і є, значить, у нашого краю. Що стосується, вони працюють над цим. Там, там юридичні терміни. І дуже активно. От коли буде юридично це зареєстровано, тоді будемо казати про те, що вони створили. Я кажу про те, що про первинні осередки і структуру, яка легалізована і відповідно до чинного законодавства, має право на сьогоднішній час приймати участь у виборах. От. Крім того, хочу сказати про те, що дійсно по 208 округу буде дуже жарко. І, до речі, хочу для журналістів сказати, що зараз відбувається черговий рейдерський захват у нас в області. В Срібному, значить, з того Батьківщину приїхали три автобуси з Запоріжжя. От. І зараз штурмують офіси, там відбуваються чергові події. Чергові події. З того Батьківщини. А, Батьківщина. От. Чергові, скажімо так... Збор урожаю. Так, да, у нас вже йдуть. У нас вже йдуть. Ти приїхав до Батьківщини. Ні, партія. Стоп Батьківщина. І тому думаю, що напередодні виборів таких випадків, враховуючи те, що вже є і підпали конкурентів, і так інше, таких випадків буде ще більше. От, тому, мені, на мою думку, кампанія буде дуже брудна. Дуже жорстко, буде багато чого нового, які, на жаль, і, може би, на щастя, жителі Чернігова ще не бачили, а, на жаль, побачать. Ви вже знаєте, як будете робити. А я роблю висновки на ті події, які... Я роблю висновки з тих подій, які вже сьогодні відбуваються. От, і ще вибори не почалися, а у нас вже стартують. Я вже кажу і про бруд в інтернеті, і кажу про багато чого, те, що у нас є, на жаль, на сьогоднішній день. А такого буде ще більше, більше і більше. Тобто кампанія буде дуже брудна, подій буде дуже велика кількість, але головне, ще раз наголошую, у нас головна буде проблема для політичних сил – це активувати свій електорат проти електората Трошенка. І все інше – це вже от лукавого, будемо казати так. Так, будь ласка, хто вже? Пані Регіна, вам слово. Упомянули, так? Після такої преамбули, мені все ж таки хочеться, тому що я депутат, який 41 рік я живу на тому окрузі, де ми обрали. Я вже спала служу депутацію, а тоді на рік. Ні, 41 рік мені ось було нещодавно. І все своє життя я жила на тому окрузі, де мене обрали люди, і я особисто, мені б хотілося, щоб все ж таки було менше бруду в цій виборчій кампанії, тому що, як зазначив пан Вадим, що там, чесно кажучи, трошки мені стало трошки страшнувато, але я думаю, що ті добрі справи, які я особисто роблю і команда Владислава Трошенка, ми будемо їх продовжувати, робити. І не тільки добрі справи. Тільки добрі справи. Це твоя суб'єктивна думка? Так. Це добре, що кожен з нас отак от зустрівся за таким круглим столом, і ми говоримо свої, навіть і суб'єктивні думки, це непогано. Але мені б хотілося, щоб все ж таки будь-які вибори, не тільки ця передвиборча кампанія, я до цього дещо філософськи ставлюся, щоб це не було піар-кампанією
черговою для когось, а це дійсно кожен продемонстрував свій результат роботи не тільки як депутат, а, наприклад, ті люди, які тільки планують стати депутатами, то те, щоб вони якось продемонстрували, а що вони зробили взагалі за життя, там, може, в громадському секторі, може, десь на своєму роботі. З вашої партії. Значить, у нас в цьому році колесо чудес, коли озвучили, де не тільки на рівні місцевих виборів, взагалі в складних умовах будуть проходити вибори, які відбудуться, але от сьогодні я почитав, казалось би, цифри невеликі, але 972 чоловіки знову захворіли на ковід. Як він буде розвиватись, ніхто не знає, одного Бога від нами. Це одна ситуація загальноукраїнська, як може впливати. А другий момент – загальнополітична ситуація в Україні. Зовнішньополітична ситуація, в яких умовах будуть проходити вибори, ми бачимо, що йдуть події ззовні, які дуже негативно можуть впливати на Україну. Так само, як передвісники, ці керовані, не керовані терористичні акти. Сьогодні вони, можливо, нам здаються смішними, але ми не знаємо, в яких умовах вони будуть проходити на момент 25 жовтня або до нього. Це теж виклик для нас. Ми можемо планувати на місцевому рівні одне, а виходити зовсім інше. Щодо 208 округу, тут ще, мені здається, не визначилось, можливо, деякі гравці з Києва, незважаючи на те, що Ляшко позиціонується як сильний кандидат, у нього є рейтинги, ми це розуміємо, але якщо виникне нова кандидатура, а це цілком ймовірно, то тоді буде велика конкуренція на округі. Чому я говорю про нову кандидатуру? Нам би здавалося таким дивним такі речі, але Олег Ляшко прорахував і озвучив нещодавну інформацію. Наприклад, за останній рік, ну, один рік каденції депутатів 9-го скликання, «Слуги народу», ця фракція, збільшила свої статки на 1 мільярд гривень. Тобто кожен з них має статки в середньому 4 мільйони гривень. Це гравці, які є народними депутатами, а ми не знаємо людей, які можуть пройти за ними. Тому є виклики різні. Але переходимо на вибори в місті Чернігів і говоримо про місцеву ситуацію, наприклад, щодо Європейської солідарності. У нас немає завдання йти проти кого. У нас є завдання, по-перше, піднімати свій рейтинг. Це в умовах того, що рік, на жаль, працювали в повільному режимі. Це перше завдання. Друге завдання – є деякі свої бачення щодо майбутньої роботи місцевої ради, якою не була б вона, в якому складі б вона б не була, хто б не переміг в якості міського голови. Чому я говорю про це? Тому що повинні в місцевої ради повинні бути пріоритети. І пріоритети не спонтанні, не сьогоденні, да, пріоритети не на півроку, не на рік, а на декілька років. Коли ми спілкувалися, була така хороша дуже пропозиція і працювала система модельного округу, очолює Олександр Черняка, народний депутат 8-го скликання. Україна запрошувала депутатів Латвійського сейму, сейму Латвійської республіки, якщо правильно говорити. І вони коли слухали наших і депутатів, і представників органів місцевого самоврядування, вони здивувалися, говорили, у вас що, немає пріоритетів? У вас не написано пріоритети на 1, 2, 3, 4 роки? Що ви будете робити в цьому, другому, третьому, четвертому? Ніхто не міг сказати, що вони існують. Тобто немає довгострокової програми. Тому виникають деякі моменти, які мають якесь пришвидшення. У нас це викликає, безумовно, деякі подив, проекти, які будуються. Тобто система повинна перейти в ту площину, за якою ми повинні розуміти, що буде далі. Якщо є бюджет з перевиконанням, треба, враховуючи думки громади, використовувати так, як потрібно громаді. Для цього повинні бути пріоритети. Коли багато говорять про туризм у Чернігові, мені навіть деколи смішно це чути. Немає туризму в Чернігові. Якщо говорити про киян, які приїздять і заповнюють ресторани, це не туризм. У нас ні одної сильно організованої групи, яка приїхала на 1, 2, 3 чи 3 дні, немає. Чому немає? Тому що немає інфраструктури туризму. Всі розмови про нього – це одна річ. Якщо є 4-зірковий готель «Рейкардс»,
це не відпочинок для туристів. Це вже планка більша, ніж 3 зірки. Нам потрібно мати інфраструктуру готельну, нормальне харчування, інфраструктуру транспорту. Я не думаю, що хтось сьогодні скаже, що інфраструктура транспорту в Чернігові відповідає таким нормам, щоб когось заохотити з туристів приїжджати до нас. Немає такої інфраструктури. Це перспектива, яка повинна бути. Оце наше бачення деяких моментів у роботі міської ради, яка повинна бути на майбутнє. І наше завдання йти не проти, а пропонувати свої ідеї, як ми бачимо майбутнє міста. Бо у міста є можливості для розвитку, але наша інфраструктура туризму залежить від 2 місяців нормальної погоди, яка існує. Інші 10 місяців Чернігів перебуває в тій зоні, коли треба приваблювати чимсь іншим. Розумієте? Інше, так само і Крим, якщо говорять про Крим, як відпочинок, який ми втратили, там теж 2 місяці нормальної погоди. Це не узбережжя Туреччини. Якщо переходити на Чернігів, багато є моментів, про які можна говорити, але я не бажаю за необхідне зараз акцентувати на яких моментах. Я бажаю на необхідному говорити про те, що ми повинні бути в конкуренції, безумовно. Толерантності – це вже справа кожної політичної сили, як вона буде працювати толерантно чи ні, в залежності від обставин, які будуть існувати. Наше завдання – це перш за все зберегти систему демократичної України в умовах місцевих виборів, які ми бачимо, для того, щоб ми розвивалися. Бо якщо не буде виборів, не буде пропозиції, це не буде демократична і цивілізована держава. Це головне завдання. Тому я можу сприймати критику, на жаль, любу, яка буде йти, але наше головне завдання – працювати. Не словом, а ділом. І якщо говорити конкретно, якщо альтернативу треба мати, то треба її пропонувати. Хто буде пропонувати? Опозиція, безумовно. Дякую за увагу. Якщо партійні питання виникли, то хочу сказати, що опозиційна платформа «За життя» дуже легко буде приймати участь у цих виборах. Чому? Тому що ми не були представлені в органах влади. І те, що за останні 5 років у нас тут напрацювали, от, в усіх рівнях, і в області, і в містах, по всій, і по громадам у нас в Чернігівській області, то, на жаль, ті ж самі обличчя зараз знову рвуться до влади. От. І тому нам буде дуже легко, тому що люди на своїй власній шкурі отримали те, що отримали за останні 5 років. І тих депутатів, які знову будуть балотуватися зараз, от, нехай вони прозвітують і про знищення медицини, і про знищення освіти, і про багато-багато чого, те, що у нас відбулося в області. Вадиме, я перепрошую, а в телевізорі медведчуківських каналів, які обличчя сидять? І ще у нас буде дуже цікава така політика, коли загальнодержавні політичні речі будуть деякі політичні сили намагатися підмінити під реальні проблеми, які є на містах. От, і коли кажуть про те, що в той же любої населені пункти, які у нас зараз позвільняли медиків, от, кажуть, так це ж центральна влада, це ж у нас держава. От, те ж саме буде і з учителями, коли зараз міністр фінансів заявив, що у нас 36 тисяч зайвих учителів. Значить, от, але хто буде виконувати оці, хто буде їх звільняти, хто буде, значить, закривати школи далі, багато чого іншого. Тому дуже легко сказати про те, що десь там хтось. От, а я кажу про те, що у нас відбувається на місцях. От, і у цих дій, які є свої герої, є свої організатори, є ті, хто відповідальний за все це, що робилося останні 5 років у нас на Чернігівщині. І тому буде намагатися підмінити поняття деякі, але я вважаю про те, люди зроблять свій вибір. Якщо їм стало краще, нехай вони знову голосують за тих самих, які останні 5 років керували, зараз під різними знаменами йдуть знову до влади. Нехай, це вибір людей, і ми з повагою будемо відноситися до цього. Якщо люди хочуть змін, вони будуть шукати інші політичні сили, які будуть відповідати їхнім надіям та вподобанням. А головне, щоб ці політичні сили відповідали за те, що вони роблять. От зараз, я гадаю, 25 числа буде саме час відповідати за те, що останні роки нароблено. Дякую. Доброго дня. Вітаю всіх з початком інформаційно-політичного сезону. Думаю, ми ще не раз будемо зустрічатися в цій та інших аудиторіях. В контексті розпочавшися виборчої кампанії, мене як представника громадянського суспільства наразі трохи дивує відсутність значної уваги з боку міжнародних партнерів та організації до організації проведення цих місцевих виборів.
Залишилося 3 місяці до дня голосування. Зазвичай в цей час вже працюють певні міжнародні програми, які направлені в першу чергу на просвіту виборців, зокрема вразливих, ізольованих категорій, на активізацію молоді, на навчання журналістів. Звичайно, що в Україні працюють на постійній основі кілька національних громадських ініціатив, таких як Громадянська мережа «Опора», Міжнародна фундація виборчих систем «IFES», ініціатива «Група впливу». Але вони працюють інституційно, більш такому адвокаційному, моніторному форматі на національному рівні. На локальному ж рівні, на мою думку, в умовах нового виборчого кодексу є нагальна потреба в активній, я би навіть даже сказав, в агресивній просвітницькій роботі, як серед пересічних виборців, так і серед інших суб'єктів виборчого процесу. Як вже зазначають експерти, виборча процедура ускладнилася, бюлетень для голосування буде дещо заплутаний. В той же час з'явилась доступна опція для зміни виборчої адреси, що має спростити можливість для голосування для трудових мігрантів, для переселенців. І саме в цій ситуації мало б стало в нагоді як ресурси міжнародних організацій, так і потенціал місцевих громадських активістів. Адже я особисто побоюсь, у нас може очікувати значна кількість недійсних бюлетенів, непорозуміння, конфлікти, затягування роботи виборчих комісій під час підрахунку голосів, подальші судові оскарження і так далі. Адже в умовах місцевих виборів кожен голос має вищу ціну, ніж, наприклад, під час парламентських, президентських виборів, тому боротьба за кожен голос буде жорсткою, навіть, можливо, і жорстокою. Ну, до речі, якщо пригадати минулорічні події, якраз щодо в контексті захисту прав і просвіти вразливих категорій виборців, можна пригадати події по 50-му Прилуцькому округу, коли доля переможця, власника мандата народного депутата, рішилася саме на дільниці, яка була розміщена в Козелецькому геріатричному пансіонаті. Коли після попередніх результатів різниця між першим і другим місцем була біля сотні голосів, перший номер отримав в геріатричному пансіонаті 95% голосів, звичайно, це викликало сумнів. Другий кандидат в суді скаржив ці результати, були відмінні результати, і відповідно другий кандидат автоматично став першим і отримав депутатський мандат. Тут мене тоді трошки здивувала відсутність реакції з боку правоохоронних органів, адже в судовому порядку були доведені факти впливу на вразливих виборців, факти примушення до голосування за певного кандидата, але ніяких, скажімо так, у підсумку кримінальних проваджень не було зареєстровано по цьому випадку. Дякую. Віктор, що з вашої політичної сили буде? Дякую. Чи ви вже вийшли? Демократичний альянс, ви маєте на увазі? Холод. Ну, на жаль, Демократичний альянс наразі вже не є таким політичним суб'єктом, як ви пам'ятаєте. А як депутати представлені? Наразі йде, наскільки я знаю, йде перемовини з партією «Голос» про об'єднання Демократичного альянсу та «Голос» на місцевих виборах по окремим регіонам. То, що я можу сказати. А це по окремим регіонам. По окремим регіонам. Все зрозуміло. Дякую. Одна ремарка. Можна? Буквально одна ремарка. Я слухав уважно, Вадим, вас. Я не зовсім розумію слово, коли говорять «нові обличчя». Знаєте, чому я говорю? От, наприклад, я працював помічником-консультантом в 208-му окрузі, 209-му окрузі Олександра Михайловича Кодоли. І обрали нову людину, нове обличчя. Здавалось би, головний лікар онкодиспансера. Ви стільки вже в депутатському корпусі? Ні. Разом з дядьками і іншими родичами, що вже забути, з 90-го року вони там. Сергій, я хочу сказати, нове обличчя пан Зуб. Ця людина майже не з'являється на окрузі. Люди пишуть до цього часу, і народному депутату пишуть мені, якщо треба якась консультація. Ось вам результат нового обличчя. І якщо переходити в просту, якусь просте порівняння, якщо мене щось болить, я буду йти до лікаря, до фахівця. Я не піду до політика. Так само і в політиці повинні не нові обличчя приходити, а люди, які здатні щось зробити. Бо слово «нове обличчя» зараз воно переходить в таку смішну ситуацію, категорію, що нове обличчя, а нічого не робить це нове обличчя. Це дуже ганебно для України. Якщо людині є що сказати, якщо людині є що зробити,
будь ласка, хай балотується, йде. І навіть якщо воно буде не зовсім нове, нічого страшного в цьому немає. Так само і в дільничій комісії територіальній, от Сергій Саламаха сидить. Чому він повинен міняти обличчя, якщо у нього воно є? І він людина, яка може бути використана в будь-який момент, в будь-якій ситуації. Так кожен, який забажається. Тому от я коли чую це, от, я не до вас кажу, через вас я говорю до всієї країни. Результат обрання нового обличчя може бути ганебним і страшним для економіки і для всього іншого країни. Але 85% там далеко не нові обличчя, які йдуть. Це по-перше. Невелика ремарка. І по-іншому, те ж саме може бути і со старим обличчям. Я казав, я один із кандидатів не буде красти сам і другим не дам. Ну, і розумієте, тут виборцю, який би він не був, як не було у нас відношення до нього, йому обирати. Це його буде або провина, або досягнення. Кого він буде обирати? А як ми зможемо себе приподнести, показати, як ми бачимо цю ситуацію, його право вибирати. На жаль, єдина є процедура демократичні вибори. Може, трохи весь прокоментує. Насправді, дуже по-старому ми думаємо, депутат Верховної Ради є певний статус, певні обов'язки, певна робота. Роботи працювати в окрузі зараз у депутатів немає. Вони, навіть якщо ви мажоритарники, законодавчих, профільних комісіях, парламентська в залі, це головне. А у нас всі звикли, що депутат вибив гроші, і це його є робота, причому бюджетні гроші. Тому я навіть, кстати, зараз, як деякі депутати починають опять рапортувати про залучені бюджетні гроші, я прямо написав двом депутатам, по-старому працюємо. А ще подивіться повноваження депутатів. Є повноваження депутата місцевої ради. І закон про місцеве самоврядування. Тому у нас відбувається підміна понять. У нас беруть політичні проблеми, які є загальнодержавні, накладають їх на закон про місцеве самоврядування і на повноваження депутатів місцевих рад. Цими питаннями депутати місцевих рад не займаються. Це не входить в їхні повноваження. Це повернення Кабміну президенту постійно. Пане Юрію, і відповідь також думку немає. Можливо, ви мене не так зрозуміли. Проблема заключається в тому, що депутат представляє, згідно статті 1, він представляє український народ. Його робота – працювати в парламенті. Але якщо депутат не вносить разом з фракцією, наприклад, не є ініціатором нових законопроєктів, якщо він зареєстрував, наприклад, 3, 4, 5, 10 законопроєктів, які нікому не потрібні, умовно кажучи, я не говорю персонально, а інший депутат зареєстрував 6500 поправок за декілька днів, так рахували фахівці відносно цього депутата, що він з 4 помічниками і консультантами кожну поправку писав 4 хвилини. Це реально чи ні? Розумієте? Є якість роботи народного депутата України. Або в окрузі, або в парламенті. Тобто є різні моменти і фікції в тому числі. І це теж нове обличчя. Я не кажу персональне. Я взагалі говорю. Давайте проговорювати місцеві вибори, а не вибори. Ні, так я теж кажу для порівняння. Якщо будуть вибори до Верховної Ради, то до чого питання починаємо казати. Верховна Рада, місцеві. Кажемо, минулому, а зараз. Так я скажу так, в давній Греції також були написи, що от минулому, а зараз. Так, і каже, кожен, хто прийшов, згадує десь рік-два попередників. А після нього приходять... Це дичка така, наша змінювати. Кожен каже, от у нас хоч щось робиться, а попередники не робили нічого. От, і це, до речі, кожен, хто приходить на заміну старого. Ну, самокритика – це хороша. Згоден. Да, тут мене згадали, згоден. Можна я 5 копійок ставлю не по виборчому кодексу, а по політичному. Жовтки зайшли, так кажуть, в сферу. Я так думаю, що от і засоби інформації, в першу чергу, і взагалі оцей громадський бомонд, який вже 5 років так уже почав просто іспаряться, всі активісти кудись поділися, громадські сектора. От дивіться, в новому кодексі, я в новому, дійсно, новому порівняно з грудням, там ввели таку класну штуку і чітка, яка називається програма. Всіх, значить, в обласну раду, 4 тисячі знаків. Треба попадати в електронному версії паперові, підписано, да, 4 тисячі знаків, да, де обласну раду, в районі, всі ради, в яких більше 10 тисяч. У нас таких рад 27.
не вийде виборів. Це означає, ми охоплюємо практично 80%, 85% електорату. Тобто програма. Так, шановні, ну давайте проведемо ревізію, я до громадського сектору, того, що було, і порівняв. Що ж будуть пропонувати наші програми? Там написано, що обов'язково програма перша затверджується на конференції по висуванню. Виконувати статут громади. Так, да, так, да, так. Да. Юрій розказує, що там вже ж посилили імперативність мандата за невиконання так програми. Ну так, шановні, давайте обговорювати програми. Я от дуже захотів би, щоб хтось кандидатів на міського голову записав, що я гарантую, що в кінці моєї каденції ми проріжемо дорогу з п'яти кутів по проспекту Перемоги до Бобровиці. От я гарантую, проріжемо і вийдемо на красиву таку картинку, де стоїть Всесвятська церква, і туди виїжджаєш, і вже не треба там на цих мікроавтобусах вонючих об'їжджати, на всіх її розвантажимо вулицю Шевченка, не буде на Красному мосту цього корки і так далі. Тишина. Або хто-небудь сказав, да давайте от Любецьку проріжемо. 60 років не переїжджають, я виріс нам на тому місці, пам'ятаю такі кочугури, ще не прокладений перший асфальт, там був прокладений, бо тролейбус був номер один. Сергій Васильович, ви як... Ніхто не запише, гарантую. Я про це ще 5 років назад Атрашенко задавав це питання. Так, ну може пора вже, Владислав, ти ж був вже і в нашій Україні, де ти не був? Може давати конкретну якусь пропозицію? Ну, слава Богу, був у нас кандидат Копенко, який балотувався, запропонував, да, ПР, який був, запропонував в 2002 році прорізати на Шевченку. Я просто там жив, як я знаю. І прорізати на Шевченку там кожен раз саме. І нарешті проєкт лежав там, ну 10 років. Ну, я так розумію, що Сердюк не дасть збрехати, скільки років він керує нашим будівництвом. Да. Тільки дорожала його. Ну, нарешті, ну, оце єдиний інфраструктурний проєкт, який потрібен людям. Значить, вся власність уже на Шевченці, хто там живе. Зразу підвищила на декілька відсотків. Там перший будинок за 40 років побудували. І на повороті Самоквасова. І, ну, шановні, так, оце да. А питання наступне. А спитати, а скільки програм за 5 років зупинене для того, щоб покласти оцей Обуховський і цеглини отут по Чернігову? Скільки програм прийнятих міською радою за 30 років зупинено для того, щоб зробити оці... Рахуйте і сказати. Да. Ні, я можу сказати... Багато чого, тому що 30 років назад я теж балотувався. Да. Ну, тоді було дуже просто, треба було критикувати комуністів, і хто проти комуністів, того оберуть. Ну, якщо не сфальсифікують. Ну, якщо не сфальсифікують. Ну, фальсифікували капітально, тому обрали мало, комуністи перемогли. Ну, потім вони зрозуміли, що далі так жити нельзя, і маємо те, що маємо. І тому, як кажуть, якщо мене згадали, так я хочу поставити у цьому таку маленьку крапочку. От давайте звернемо увагу, що настільки тепер до кодексу. От, давайте повернемося в реаліті, бо кодекс вже ж можна почитати. Там настільки так спростили роботу секретарів комісій дільничних і всіх прочих секретарів всіх комісій, що прописом вже не треба писати нічого. Шановні, вже просто циферка пишеться. 105 чи 5, 115 чи 15. Тобто вже прописом не треба в протоколах нічого писати. Шановні, вже тільки цифри. Прямим тестом написано, уже не треба, оригіналів протоколів не дають членам комісії. 4 протоколи виготовляють. А там по просьбі, попросіть треба, дайте нам, будуть просити, зробіть мені копію. Він сказав, да пішов, не будемо давати, ні спостерігачам, вигнати їх елементарному. Тобто, шановні, це ніхто не обговорює. Ну, а як контролювати такий потік? От хотів би пустити нас всіх на грішну землю. Ласка, давайте дамо всім чесно. На грішну землю. К активістам. Немає, ти кажеш. Да. Слухаючи... Може, хто слухає, і хочу додати трошки новий дискурс і те, що завжди про що забувають у виборчих кампаніях, і як завжди ми говоримо про що? Про політичні партії, про те, як вони зайняті зараз внутрішніми викликами налагодження роботи, про їх програми будуть, не будуть, взагалі новий виборчий кодекс, як взагалі справитися з цим виборчим дільничним комісіям, як всім перевчити. Тобто, ну, от, реально об'єкти виборчого права, да? От, виборчого процесу. Виборець, він у нас тільки те, що я чую, і те, що, на жаль, є в нашому дискурсі, це тільки суб'єкт. Да? Тому що політичні партії його розглядають тільки як? Ага, ми почули його потреби, значить що? Ми не обіцяємо, мало обіцяли, не обіцяємо ще більше. Те, що він хоче почути. На жаль, не одна політична партія,
Ні один мажоритарщик не бачить в собі, ну, не бачить виборця як рівноправного партнера, з яким можна говорити те, що сьогодні казали про стратегічні програми, і вибудовувати спільне бачення. Ну, по-перше, це зумовлено тим, що рівень правопросвіти у населення у нас надзвичайно низький, вони звикли, ті, хто ходять на вибори за радянської, абсолютно. Ми проводили, так як виборчі кампанії з точки зору просвітницької населення в різних ОТГ, починаючи з 2018 року, це саме просвіта, як голосувати завдяки ОБСЄ, міжнародним донорам, тому що ні одна політична партія не зацікавленням не зверталась, скільки в об'єктивному інформуванню виборця, як його залучити. Ну, по-перше, ми бачимо те, що їм ну вигідно, народ не розбереться, можливо, проголосує, а тут ми роздамо щось, а тут ми приїдемо з концертом. Ну, стандартний набір. Да? І я не знаю, коли оцей дискурс нас в суспільстві, навіть тут ми говоримо, у нас виборець не стоїть взагалі, ну, як питання, як його навчити, щоб він проголосував, що йому сказати, щоб він прийшов. Він у нас тільки з точки зору кута, от оце у нас суб'єкт. І ми його або розхвалюємо, або владу критикуємо, щоб він прийшов, заманюємо, такі от фішки ставимо, так як ось ворона і сир, да? Прийдіть і проголосуйте. Але боюсь, що на цих місцевих виборах, враховуючи те, що самі політичні партії мають швидко зорієнтуватися, навчити своїх, да, до виборців взагалі не дійде ні у держави руки, ні до політичних партій. І на місцеві вибори прийде набагато менше народу, людей. А щодо молоді, то взагалі вони скажуть, ну знаєте, ми оскільки не працюємо з університетом, там щось вони прийняли, розбиратися ніхто нічого не буде, краще я не піду, все одно все за мене вирішить. Все одно... Тільки на місцевих по статистиці значно менше, ніж на парламенті. Да, а зараз, коли вони чують, коли кожна пише партія і держава, що ми все змінилось, а до них ніхто не доходить і не каже, немає ніяких роликів, да, навіть по державному телебаченню, 95-й квартал, навряд чи зніме, да, так як оце про освіту, що от такий-то алгоритм, отак-то прийдіть, оце все буде. І тому, ну, як на жаль, так як хочу підтримати пана Віктора, міжнародні донори в цьому році взагалі чогось вирішили максимально проігнорувати ці вибори, тобто, можливо, вони вже вирішили, що скільки... Ні, не карантин. Можливо, вони ну реально втомилися. Скільки можна вкладати, не бачачи результату, якщо немає підтримки ні від партії, ні від держави. Да? Ніби їм найбільше цього болить і потрібно наші вибори. Тому мені здається, зміни будуть лише тоді такі якісні, коли політичні партії почнуть думати про виборця як про партнера, не суб'єкти, як його краще заманити, щоб він віддав за нас голос. А потім якось уже приїдемо, щось там, якийсь концерт зробимо. І це, ну, жаль дуже це констатувати, але це дійсно є. І ми навіть, коли зараз в громадах працюємо по децентралізації, по умовному закриттю шкіл, по оптимізації освіти. Нічого собі умовно. Як ви думаєте, громада може дозволити учень в Десні, в Деснянській громаді, в одній із шкіл коштує 131 чи 161 тисяча одиниць, що не входиться в громаді? Ні, при ну, з точки 20. Зору, да, і в школі 15 осіб. Держава зобов'язана. Що зобов'язана? Вона вже, ні, вона вирахувала в неї субвенція і формула. Ну, на 15 учнів держава не може. Йде про якість коли освіти. Коли фінансісти беруться за реформи, розширяєте мережу. Могилянці дешевше, так. Ні, я до цього, що... Найбільш прибуткові, до речі, комунальні підприємства та монополії зашкалюють. Я до чого, що поряд з цими питаннями виникають питання виборів. Люди задають, ти приїжджаєш до них з одними, от хочеш роз'яснити, що процедура така, оце ваші кошти, ви повинні жити по вашому бюджету. Держава надасть отаку субвенцію з ваших доходів, ну передбачайте, рахуйте, ніхто не каже завтра закривати, через 5 років, подумайте, як оптимізувати, у вас же діти мають ну, мати якусь якісну освіту. Питання, а що буде вибори, а хто тепер буде назначати старосту, а кого б це з депутатів, тому що ну, вони так і сприймають. Що... Тому що поле роботи взагалі не, ну, не почати край з виборцями, я думаю, що в цьому році він буде так от залишений напризволяще і... На жаль, явка буде завдяки цьому дуже низька, а молодь ми так і не встигнемо за ці 3 місяці активізувати, враховуючи карантин, що кожен сидить вдома, так що... Ну, сіткам легше буде працювати. Звичайно, але на жаль... Ти знаєш. На жаль, що ця проблема перейде і на наступні вибори, тому що досить ці вибори стоїть на останньому місці. Не кричіть усі разом. На цукерки. Так, але мені здається, що держава має це включати в свій пріоритет і включати в свою політику, що виборець на рівні з політичними партіями має бути включений абсолютно адекватно в цей виборчий процес. А то він так, по остаточному принципу. Поінформуємо добре, не поінформуємо добре. Тут би хоч би собі кандидатів набрати гендерну квоту,
скласти, правильно ж? Знаєте, чим відрізняються ціни? Ну, на жилетка зібрали. Проблема вже готова. Знаєте, чим відрізняються ціни від минулих? Насправді, колосальна інформація про те, з чим йшли депутати, в тому числі і міський голова, в 2015 році, вона залишилась. Її можна знайти. Нема проблем. І процитувати без питань. Якщо минулі ще вибори було там в газетах, де газети невідомо і так далі, то зараз навіть сидять вдома через інтернет, через Ютуб, через це. Навіть якщо хтось думав, що удалив інформацію, не буду красти сам. Юрій вже скопіював, лежить в облаки десь там. Владислав Анатолійович, на Ютубі. Нове обличчя. Нове обличчя. Да, фільм я можу ще показати про це також. І покажу. А до речі, ну, я вимушений буду зараз їхати. Хочу сказати, підняти одну тему про можливі наслідки виборів, які відбудуться. Ну, от, тому що ми зараз кажемо про те, що у нас буде, значить, що вибори там і так далі. Ну, от, і там, яка буде там дискусія. Але хочу сказати про наслідки, які очікують людей. По-перше, зараз люди виберуть те, чим їм 5 років жити. Того. Те, саме те. От, не тих, от, а те, в тому стані, в яким вони будуть жити наступні 5 років. І це їхній буде свідомий або несвідомий вибір. От, десь будуть там матеріальну допомогу знову роздавати, десь гречку, де там колорадського жука знову травити будуть от, восени або щось інше. От, і людям я вважаю про те, що той, хто роздає гроші або якісь там матеріальні блага, категорично голосувати не можна, тому що ці люди потім кажуть, ми у вас купили мандати, ми у вас купили посаду і до побачення. 5 років далі до нас не підходьте. От, і потім вже людям про це треба усвідомлювати, що хто роздає гроші або щось подібне, за них категорично голосувати не можна, тому що вони будуть відбивати вкладене. Це перше. І ще хочу розповісти таке дуже таке цікаве дослідження. Ми займалися таким вивченням громадської думки по різним областям України. Серед іншого, дуже цікава така от, скажімо так, інформація. Тому що от регіональні політичні проєкти, вони якось так цікаво розташовані. Ровенська, значить, Волинь, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Одеса, Миколаїв. Полтава. От. Полтаві там дощ те, що інше. От. Так ось хочу сказати, що ці от регіональні олігархічні проєкти, от, вони саме вдовж кордону з Росією і Білорусією в першу чергу. Хочу нагадати, що Луганський Донецьк у нас теж починався з регіональних політичних проєктів. От, тому, якщо у нас не буде балансу влади, якщо хтось у нас візьме під себе не тільки фінансові потоки, а і, скажімо так, монобільшість, як каже один із кандидатів, от, то хочу сказати, що нас наступні 5 років можуть чекати дуже цікаві події. От, тому що деякі із лідерів партій і деякі лідери партій вже не скривають про те, що сьогодні у них є питання, значить, по області, а далі вони планують розширювати свої політичні проєкти і далі. От, тому хочу сказати, що виборцю перед тим, як іти до урни для голосування, задуматися потрібно. Перше, гроші. Якщо давали гроші, голосувати це вже... Бери і голосуй, як хочеш. Бери і голосуй по совісті, а за ці голосувати не можна. По совісті, я вже продано. Дякую. Дякую, на все добре. До зустрічі. Большой начальник прийшов, сказав, що... Так, я большой начальник. Останній прийшов, останній прийшов. Ну, к сожалению, опоздав колесо. Тише. І отмазки ледь позитивні. Дякую, до зустрічі. На все добре. Зараз ти уйдеш, ми будемо тебе. Дякую, життя. Ти уйдеш, ми тебе. А я пожираюся. На все добре. Добре, дякую. Все-таки, як би ми не хотіли, але основним сегментом «Колеса чудес» під назвою «Вибори 2020» це є найбільші виборчі комісії. І мене як людину, яка, мабуть, останні 10 кампаній займалася підбором, навчанням, організацією членів ДВК і самих ДВК, дуже збентежує те, що держава перевела навчання членів найбільших виборчих комісій в онлайн. І
декілька днів тому назад я організовував акцію «Батьки проти дистанційного навчання», і боюсь, що мені знову прийдеться організовувати акцію, що люди проти дистанційного навчання членів ДВК. Чому? А так вийшло, що у багатьох... О, прийду на неї. Добре. Онлайн. Тільки наживо. А чому? Тому що для членів, для більшості членів ДВК, вибори це тільки вони прийшли в день виборів на виборчу комісію і тільки думають, що там робити. Дві людини, це голова і секретар, вони до цього щось може дивилися, читали якийсь закон чи приходили на ці зустрічі. І офлайн зустрічі, які організовувались і нашими донорами там з міжнародних організацій і державою, це було єдине місце, де могли члени дільничі інших виборчих комісій прийти сюди наперед, щоб не бути переляканими в момент виборів, щось зрозуміти, як проводиться, отримати відповіді на запитання, навіть якщо вони безпосередньо не запитували, але чуючи інших, вони вже тут відкладувалися. Тому що в чому проблематика? Основна проблематика тому, що сьогоднішній закон відрізняється від всіх попередніх. І в основному люди ходять одні і ті ж, і вони такі герої. Я вже провів там 10-20 виборчих кампаній, я все знаю, навіщо мені щось читати, когось слухати. І почнуться великі колапси. І навіть будуть проблеми не тому, що хтось захоче сфальшифувати, а просто неякісні будуть виборчі комісії. Питання ще в другому. Я візьму свій депутатський округ, мікрорайон Бобровиця. Там три дільничі виборчі комісії в трьох приміщеннях. Це Сіверанка, це 23-я школа і це Оранта. Більше приміщень для таких громадських зборів там нема. Що на сьогодні ми маємо? 23-я школа закрита, буде знесена, вже не можна там комісію. Оранта там, чи власник, чи хтось змінився, вони повністю відмовили, щоб допустити туди комісії. Залишається тільки одна Сіверянка на три комісії. Ще раз підтверджуюсь, на Бобровиці жодного іншого громадського приміщення нема взагалі. І як що організовувати, це теж буде велике питання і великий виклик. Ну і є такі ж проблеми по іншим, знаю, районам. Дякую. Там є міськова частина, там стільки, щоб вони приміщення, два намети і все працює. Там міськова частина стоїть, там давно вже можна було організувати. Але в контексті вашої такої палкої промови, я б хотіла нагадати, що на минулих місцевих виборах навчання членів ДВК відбувалося тільки за силами територіальних виборчих комісій. І норма про те, що на територіальних відповідних ТВК лежить обов'язок проводити методичну організаційну роботу і стосовно тих виборів, да, на яких це ТВК якби курує. Через те в нас виходить, що сільська ТВК має проводити роботу з відповідними ТВК. По виборах до сільської ОТГ, сільського селищного голови. Обласна з цими ТВК відносно виборів і того, як рахувати бюлетені і все це з виборів обласної ради з тими самими ТВК. Да, районі, відповідно, з виборами стосовно районної ради. От, через те, яким чином територіальні виборчі комісії будуть організовувати навчання, це вже на розсад ТВК, коли вони будуть створені, і це інша історія. Да? Якби, я говорила так, про історію, яка буде на централізованому рівні відбуватися, ну, в класичному варіанті, як вона була. От, через те, мені здається, що якраз велика роль в тому, як ТВК організує свою роботу? Хто формує ТВК? Да. Партії формують. Партії. Через те я почала з того, що найбільша роль якраз партії. Ні, ну так прямо написано, що 12 членів, а мінімальний склад ТВК 9. Де вже з перекриттям. Але ж ми говоримо про те, що зараз ось багато там людей, які слухали радіо останні там 4 місяці, коли виборчий кодекс по місцевим вимогам, зокрема, почали коментувати, як буде бюлетень, старий бюлетень, да, ось ця форма. Ніхто не розумів, і ось та інформація в людей відклалася. Але зараз у нас новий буде бюлетень. І чи вистачить часу, і чи будуть ці інформаційні кампанії, чи є це завдання?
це знову лягає або на партію, ну тому що, скажімо, громад більше 10 тисяч по Україні, так, більше 90 було 30 громад міських рад, да, бо тоді тільки про міські йшло, а зараз у нас більше 600. Ну, тобто це майже там наполовину, один на один майже виходить, до 10, після 10, тобто це нереально великий обсяг. І через те на штаби лягає на партії, не тільки на штаби, а й на партії, я зараз поясню, чому лягає, неймовірно велика роль. Робота з виборцем, робота з виборчими комісіями і робота з кандидатами. От робота з кандидатами, кандидат, який не розуміє сам, як що відбувається, це, ну, найкраща, скажімо, така зброя для недобросовісних організацій політичних партій, якихось речей, про які там от Вадим, да, говорив. Чому? Шкода. Але кандидати, бажано, щоб ви консультувалися не в партії, якщо ви хочете перемогти. Ну, це правило, ну, знаєте, як до лікарів ото кажуть, хочете вилікувати, сходіть до трьох лікарів, то мені здається, зараз на виборах треба заводити таку практику. Є в нас список багатомандатний, да, округ, і є територіальні округи в рамках цього багатомандатного округу. Відповідно, формується список кандидатів по цьому округу, да, він стабільний, але там за рахунок квоти можуть рухатися. І ось отут. Де організовувати кампанію, в який список варто йти? Чому цей список загальний йдуть одні люди, а вам рекомендують у другі списки йти? Що вам треба робити, щоб виграти? Або чого не треба робити, щоб виграти? Вести тиху кампанію чи вести бурну кампанію? Ні, це моє розуміння. Ні, ну насправді. А ще плюс до цього я говорю про правила фінансування. Для того, щоб ваші конкуренти, ну скажімо, не почали вас підставляти ножки там, де ви взагалі не очікували. Під ножки там, де ви взагалі не очікували. Реклама змінилася з політичною. Визначення політичної реклами. Подивіться в кодекс, в закон про інформацію, визначення політична реклама. Да? Це те, що відбувається зараз. Це політична реклама. Тільки виборчий процес з'являється суб'єкт виборчого процесу, що має бути? Має бути виборчий фонд. Але це на місцевих виборах не обов'язок теж. Да? І теж думати, треба він, не треба, як він відкривається, чи яка організація. От. Чому? А тому що потім іде звітування за виборчі фонди в територіальну відповідну виборчу комісію, потім воно це на сайті НАЗК буде зберігатися певний час і оброблятися НАЗК. А інша історія, якщо по фонду витрати є там більше певної межі, і ви стаєте депутатом або особою, яка повинна декларувати обов'язково свої статки, за певні правочини треба декларувати ці, навіть якщо це було на виборах. Ну, тобто з'явилося дуже багато нюансів, які, ну, раніше ігнорувалися, тому що це все було добровільно. Зараз цьому треба структуровано собі виписувати, хто йде на кампанії, і думати, як це все фахівців правильно робити. Ну, ми так вже так, Альона, вже так грустно. Я хочу позитивно. А чи ні, вона показала проблему і сказала, що є вирішення. А я хочу запропонувати вирішення проблеми. Я не грустно, тому що я бачила декларації кандидатів на депутатів, які стали депутатами, які звітували за свої виборчі фонди. Тому грустно нічого немає, це все рівно реалістично. Модератор. Я хотів звернути увагу, що не так все, як кажуть, погано, як здається. Вона ж казала, що децентралізація. Ну, насправді це, звичайно, укрупнення. У нас колись теж було 52 райони в Чернігівській області, а в 62-му чи 3-му році зробили 22. Ну, ми переживали. Ну, я ще застав. Пам'ятаю, навіть що нам відірвали там трошки від Сумської області, створили Талалаївський район, прямо на Талалаївка практично ровно. Ну, це до того, що нічого такого не відбувалося, того, що не було. Я хотів би звернути увагу на дуже цікаву річ, що у нас значно зменшилась кількість членів територіальних комісій порівняно з 15-м роком. Тому що, от дивіться, візьмемо район. Була районна територіальна комісія, була міська територіальна комісія, ну, як правило, в місті або селищня, а зараз одна. Тобто подвійний склад. У нас там подвійні, потрійні склади колишніх членів територіальних комісій. Та невже на місці голова територіальної громади, сьогодні вже не об'єднаний, тому що там вже все об'єднано. Значить, да не зібрати оцих тройно-четверних. Я практично, от коли були вибори в 16 або 18, да, був практично на всіх цих виборах. Навіть двічі в Городні і Личні довелося працювати в комісії
цим консультантом офіційно по зарплаті судитися з Тарбієвим там і там і там. Тарбієв переміг. Да. Да, але в результаті перемогли ті, що програли. Да. Не в цьому. І тобто є певна кількість людей, питання, як із цих людей виловити тих, що спроможні навчатися, яких можна перевчити, а не просто взяти товариша, который за какой спиной, якою буду стояти, так сказать, смотрящий. Я надо как-то плохо будет что-то. Ну, у нас така мода була в 15-му році, набрати таких самих голів територіальних комісій, які чітко посадити їх не можна, поде пенсійного віку. І там це обов'язково певної статі. І якщо так воно падає, значить, я забираю швидка, значить, ну ми ж бачили це на своїх очах в 15-му році. Тобто, а коли, особливо в районах, розумієте, там одні ті ж люди організують, а комісії значно зменшили. Тричі, як мінімум, в кожному районі зменшили ті самі люди. Так, да, дільничні комісії буде проблема. Але немає вже сільської територіальної комісії, яка завжди в тому сілі була. І там було 9 людей. Тобто з цих людей склепати дільничну комісію, ну вже в кожному селищній раді була. Ну і давайте, це ж позитив. У нас же ліквідували таке поняття, як староста від народу, ну, для села. Тепер у нас це смотрящий, який приглашає той, хто переміг на виборах. Тобто він сьогодні зараз набирає тих смотрящих і разом проводить виборчу кампанію. Це який резерв? Але яка клана? Да, це клани, це розумієте. Ну і причому без обговорення це прийнято. Знаєте, ті хоря так змінили, навіть не обговорили так між собою, там, що там говорили. Народ нічого не знає, в селі зараз, коли я так дзвоню, вони там всі готувалися брати старост, така вже конкуренція, приїжджають в село, там сидять вже за того, шукають, вже народ шукав собі старост. А тепер сказали, все, ребята, у нас смотрящі. Ну я б не гуляєтерами мене назвав, ну і німці так і робили, приїхали, захопили, поставили старост на народу. Ну десь щось таке, ну це теж, і ніхто не обговорює це питання. Але це такий резерв для організації виборчого процесу, колосальний, який конкретно відповідальний за організацію дільничної комісії, оці майбутні старости. Тобто подати у вічі, мало того, що більше ж процедур вже залишили старі, я коли прочитав сьогодні вночі. Шановні, так фактично всі це працюють. Тобто для рядового члена комісії дільничної нічого не помінялось. Він прийде, він не помінюється. А що, новий вибор? Це те саме. Фактично всі оці процедури практично мало змінилися. Полегшили тільки роботу секретарів. І тому, чесно кажучи, величезний позитив. У мене таке було враження, коли то я читав перші грудневі закони, я думаю, які дилетанти наклали стільки гідоти, там стільки проблем. А потім їх відігнали, прийшли професіонали і зробили абсолютно новий закон. Ну просто, цілі статті просто замінили, концепція поміняна, повернулись багатьох питань до 15-го року, посилили партійну складову. Так, шановні, партії вже 5 років платять державної казни. І вже по 600 мільйонів гривень, виходить, 5 партій. 5 партій получається. Ну, шановні, чому ви? І понабирали по 10, звітність збереш, а хто ж там працює в цих партіях? Да в кожному районі можна знайти людину, там вже всі ці люди засвідчені, які працювали на цій партії, які 5 років отримують гроші з 15-го року. Шановні, витрачи на державу величезні гроші, організовувати вибори, шановні, вперед. Не розказуйте, що так важко. Це позитив. Так що є з кого спитати. Ну, да. І залишається тільки, значить, люди, які би їх спитали. Бо скажуть, ой, не вийшло. Так, ось чим ти займався. Да, так, оцим я і буду займатися. Дякую, пане Олександре. Олександр, ще є що вам сказати? Підсумувати? Сумувати? Підсумувати. Ні, ну, по-перше, дуже цікава назва сьогоднішнього заходу «Колесо чудес». Це, мабуть, пико бо в унісон. Треба поставити Петр, щоб це, мабуть, пико бо в унісон, скажімо, майбутньому проєкту можливого сьогоднішнього мера, скажімо, міста, можливо, так. Тому що там є там всі перечуття, що воно може переїхати з Києва БУ, переїхати в місто Чернігів. Там, наскільки пан Гашпар, розслідувач Олександр, надав цю інформацію, вона дуже реально підходить до сьогоднішнього дня, до нашого міста. Ну, побачимо, час покаже. Або переїде, або не переїде. Відносно виборів, да, дійсно на сьогоднішній день активізм, скажімо так, і в громадах, і на місцевому рівні, і на регіональному чинічному, він дуже такий містечковий. Скажімо, є ряд активістів, котрі хочуть працювати на місцях, але тільки для своєї громади. Це ми вже п'ятий чи шостий рік вже бачимо те, що робиться в новостворених цих ОТГ. Ну, для мене буде дуже цікаво сьогодні, як тут казалось, вже ми чули про 208 округ.
те, що є певна домовленість політичних сил, скажімо, радикальної партії і БЮТу, ми вже бачили неодноразові виступи, те, що вони будуть підтримувати на вибори, те, що є вже домовленість, скажімо, нашого сьогоднішнього місцевого лідера, те, що вони теж будуть підтримувати на місцях, і те, що сьогодні дуже багато осіб, котрі були причетні до радикальної партії, займали певні посади, скажімо, міських голів, так, наприклад, міста Мена, там і старости, і деякі депутати переходять, скажімо так, ну не колонами, але потрохи штурмують вже партію «Рідний дім». Бачимо, скажімо, ряд місцевих депутатів, котрі вчора, скажімо так, зайшли під партійними стягами однієї партії, котрі сьогодні переходять, скажімо так, до партії «Рідний дім», яка в них формальна думка, чим вони користуються перед тим, як, скажімо, змінити назву партії на іншу, це вже їхнє право, але, скажімо, я завжди дуже так косо дивився на тих людей, котрі міняють свої облаштунки, як от вже казав Вадим Антошин, будуть нові обличчя. Ну, ви знаєте, слово «нові обличчя», «старі» – це, каже слово «старий», це як мені, це, ні, це древня якась людина. Відомі, да. Обличчя. Відомі обличчя, це краще казати, а не старі. Люди відомі, якщо ці люди відомі, з гарними своїми поступками, якщо вони гарно щось робили для громади, для своєї місцевої громади, яку обирала і все інше, тоді можна зрозуміти, що можливо вони поміняли свої уподобання, певні політичні, перейшовши те, щоб далі робити ці прекрасну роботу на своїх місцях. Якщо тільки вже третій, четвертий раз міняють ці партійні сленги, ну, під різними партійними сленгами на вибори, ну, для мене це вже, скажімо так, ну, є такі, є такі, є. Те, що сьогодні буде відбуватися вибори в районної ради, це для мене дуже цікавий компонент, як він відбудеться, це не зрозуміло, тому що коли був, скажімо, багато районів, було зрозуміло. Зараз наразі у нас буде 5 районів, 5 районних рад, а от тут же, як партії вже спрацюють. Це дуже буде цікавий компонент, цікаво, тому що... Цікаво буде, коли Чернігів зрозуміє, що Чернігівська районна рада головніша. Да, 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 да. Оце, це, оце... Так Чернігівська районна рада буде головніша, ніж міська. Да. Ну, це вже буде цікаво, ну, так. Да. Оце буде битва. І тому я думаю, що дуже... Третина буде... Да, то, що буде багато депутатів, коли сьогодні в міській раді, можливо, вони з'являться у районній раді. Депутатів більше, це факт. Там 54, а тут 42. А тут 42, так. То якщо стінка на стінку, то переможе район. Да, так, можливо. Це буде цікаво. От бачите, навіть Юрій попереду заінтригувала. Може піти собі когось. Пан Юрій, обличчя буде вже не те. Ти вже як нейтральна особа формально. Так, плівати на всіх однаково. Так, оце правильно ти кажеш. З точки зору підготовки нашого виборця, ну ви знаєте, я вже подивився на тих виборах, на парламентських, виднічно на президентських, побачив, як люди обирають. Як люди обирають, ви знаєте, для них вибір буде ні. Цей змінить ні, голосуємо за того. Вони йшли для того, щоб щось змінити. Все. Вони бачили якісь певні зміни. На мій погляд, зміни не відбуваються в кращу сторону, тільки в гіршу сторону на національному рівні. І це ми відчуваємо, скажімо, на своїх, скажімо так, на життєвому рівні. Бачимо сьогодні велику проблему з ліквідацією ковіда. Тому що чи є ця проблема, чи не, вона не існує, чи вона з кимось надумана, але ця проблема сьогодні є, вона є в цілому світі. І тут є ще питання, що буде з цією проблемою під час виборів. Якщо буде карантин, як буде голосувати людина на виборах? Як буде та квота в залі для голосування? Чи будуть люди вистоювати під дощем? Або під сонцем, або під снігом, ми не знаємо, яка буде погода в жовтій. Чи будуть вони стояти в чергах на цю виборчу єдиницю, тому що запускати будуть по 2-3 особи? Так це слово перше, класне, неповний зал, де можна... А чи будуть люди... Це календар для фальсифікації. Так, Сергій, я до цього і йду. В 2005 році була установка, до 10-ї години повинні всі держслужбовці прийти... Пан Сергій, я до цього і йду, що тут дуже зростає роль спостерігачів, котрі будуть у залах. Логістика наше все. А хто буде спостерігач? І тут ще питання. То заведе цих людей спостерігати за виборами? Оце велике питання, тому що якщо спостерігачі зайдуть від партій, якщо партії домовляться між собою, кому що дати, то там все буде вирішено.
Це дуже велике питання. Що задають спостерігачі від громадських організацій, котрі є можливість спостерігати за виборчим процесом. Якщо Тарасов, Підгорний, там, Дрозд, в їх організаціях є ці повноваження, якщо ми знайдемо знову таки активістів, які готові безкоштовно працювати, а грошей на спостерігачів у нас немає, не підтримують фонди сьогодні цієї діяльності, на жаль. Партії будуть давати. Партії, от, да, дійсно, що підтримали, до партії, щоб давали. Отут роль спостерігача буде дуже важлива. Тому що він тільки та особа, котра може дати і, можливо, журналістів. Знову-таки, не від партій журналістів. Тому що, якщо партії поставили своїх журналістів, відкуп, ілі, там, це буде велика проблема, і це буде зрозуміло. Якщо Чернігів, ну, я по великому рахунку, наш місцевий міський голова буде заводити своїх, щоб виграти вибори. Хто там інше, там Слуга народу буде заводити своїх, щоб вибрати, і ОПЗЖ буде заводити своїх. Я бачу, поки там, ну, Солідарність буде ще своїх. Там мер купить всіх. А потім міський голова домовився, як домовився з 208 округом. І тут знову таки постає велика проблема, як спрацюють правоохоронні органи. А правоохоронні органи, я думаю, працювати будуть на одну особу в місті. І в області, і на другу особу, котра буде йти по 208. Це моє власне бачення. Щоб правоохоронці будуть це працювати на пана Ляшка. Не Рідковський буде, звичайно. Ні, ну я думаю, що дружба радикальної партії з нашим керівником ОНП. Він вже не піде. Піде, ось. Зараз. Можливо. І в цьому сенсі хотів сказати, що у нас будуть дуже цікаві вибори. А третя страшна штука. Ми читаємо нагнітання в пресі. А чи буде Україна ще в жовтні? Чи не піде там сірий батько з тієї сторони на Україну? І якщо, ну так той, сірий, ну, сірий вовк, там, пан, якщо не підете медвідь на Україну, чи не буде надзвичайного стану під час виборів? Тоді все залишиться на місці. Отут дуже багато, ми ще готуємося, да, партія готується, а там одним розчерком пора... Литких тренінг. Да, тобто, правда, пане Юрію, да, для всіх зараз буде великий тренінг. Тоді чекаємо спокійно 25 жовтня, думаю, що все буде нормально, зайдемо, там на 9 разів знизили сьогодні сплату за депутатів міської ради обласної, там теж 9, там вже 180 тисяч, по-моєму, на міського голову. 145 тисяч, там 161. Ми місяць да. Потім взагалі... Так що думаємо, що все буде добре. Дякую. Не треба забувати, що 25 жовтня по юліанському календарю, де наші віруючі ходять в більшості саме по юліанському, відбувається велика Октябрська соціалістична революція, це вовніше 25-26. Так це спеціально ж так це подвійні під цю тему, мабуть, розумієш? Ну так уже другий раз, в 15-му році так само було 25 жовтня. Два рази підряд 25 жовтня. Знаєте, що, Олександр, не пишуть, я вам хочу сказати, довели, пише чого? Ще прямо трансляція, так. Давайте. Давайте закінчимо офіційно. Можно у меня вопросик? У меня вопрос для женской части населения Чернигова. Тут где-то бигборд мелькнул с лицом Пачевского. И уже у нас половина висит, женщин идут за него голосовать по 208-му округу. Ну они так решили. Это так вот что это было? Реклама, да. Жодного отношения до 208-го округа. Просто реклама. Это была скрытая реклама. В Украине один из операторов бигбордов разместил Пальчевського, він... Да. Ну, от, а чого ти ж його зустрічений? Це позавчора, 4 години ранку на каналі у нас Петро Симоненко з'явився. Да. У мене зразу так, Симоненко, то думав, да, я подивлюся, комуністична партія звітує. І у нас ну, це питання до Вадима було. Так, да, да, і там коли ну, до його бенефіціару. До Новоруського 20, да, і там все існує. Її ніхто не закривав, комуністична партія. І я так подумав, ну все, Симоненко точно пойде по 208-му округу. Ні, мені просто... Щас відбувається, ми... пов'язано з виборами. Не скажу, що... Ні, мені просто, знаєш, відповідь відносно, що... Оце буде нове обличчя. Сергій, що жінки будуть голосувати за Пачевського. Було соцопитування, коли Вінник пішов на почав співати для жінок. Казали, 80% жінок України проголосують за партію. Що отримала партія аграрна? Нічого. Так що слово хоче в село колгоспу. Так що те, що сьогодні кажеш за Пальчевського всі жінки України, ну шановний, ти знаєш, я не знаю. За Вінника, мені кажеться, більше людей проголосувало б, якщо поставити їх обох жінок. Нічого а ну ладно, ти Вінника не слухаєш, тобі Рамштайн та все інше. Я теж Рамштайн слухаю, але я теж за Вінника не голошую.
Я заростався, але погано, там Лобода в тілі. Там лідер же народив. Я думаю, хватить нам співаків, тому що вони якось приходять і уходять. Не постійні. Українці співуча нація. Вони приходять, вони вже йдуть, тому що вони керувати Україною не збираються, українці. Вони хочуть жити як перші, а завжди бути другими. Співуча, Сергій, співуча і комічна нація. Ми співуча, співаки, комічна, танцюристи. Ми гарні співаки, гарні коміки. Але що там мішається? Все нам дам. Одним словом, як індуси, тільки в Європі. То вже все, заканчуємо. Вирубаємо. Давай, а ще два чоловіка. Так у нас є ста правда. Нема. Неправильно.